Новий Рамштайн вже є подробиці. Данія і Нідерланди очолили європейську коаліцію з підготовки українських військових на винищувачах F-16. До неї приєдналися Норвегія, Бельгія, Португалія і Польща. Про це увечері заявив голова Пентагону Ллойд Остін за підсумками 12-го засідання у форматі Рамштайн. За його словами, це рішення країн свідчить про те, що вони і далі продовжуватимуть підтримувати Україну. Голова об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі зокрема відзначив роботу українських військових на «Петріотах» та пообіцяв, що союзники продовжуватимуть тренувати українських солдатів. Міллі наголосив, навчання вже пройшли кілька сотень українців, і це допомагає їм у боротьбі з російським ворогом. А ще заявив, Україна здатна звільнити всі території, але не у найближчій перспективі. Сьогодні союзники та партнери оголосили плани навчання українських пілотів на літаках четвертого покоління, включаючи F-16. Це важливо для координації контактної групи. Я хочу особливо подякувати Данії та Нідерландам, які вирішили очолити європейську коаліцію з тренування на F-16 для українських сил. Найближчими тижнями мої данські та нідерландські колеги працюватимуть зі США та іншими союзниками, щоб розробити розклад навчань. Ми очікуємо, що незабаром до цієї ініціативи приєднається більше країн. Початок вишколу пілотів є важливим прикладом нашої відданості підтримці Україні. Всі війни рано чи пізно закінчуються перемогою однієї сторони чи іншою, або доходить до врегулювання шляхом переговорів. Цю війну у військовому плані Росія не може виграти. Стратегічні цілі України – визволити всю окуповану Росією територію. На окупованій частині нині кількасот тисяч російських військ. Цього можна досягти військовим шляхом, але, ймовірно, не в найближчій перспективі. Це означає, що бойові дії триватимуть, буде криваво, буде тяжко. І у якийсь момент обидві сторони дійдуть до врегулювання шляхом переговорів або ж до військового вирішення. Окупанти поцілили у греблю Карлівського водосховища, що на Донеччині. Під загрозою підтоплення опинилися селища Галицинівка, Жиланна-1 та Жиланна-2. В обласній військовій адміністрації повідомляють, що за потреби місцевих евакуюють. Зараз всі служби підняті і буде проведено комісію ТТНС для того, щоб відразу спостерігали і фахівці військової адміністрації, компанії «Вода Донбасу» і водних басейнового управління для того, як буде, який потік води буде рухатись. Є велика загроза підтоплення населених пунктів. Надвечір Росія вкотре вдарила по Нікополю. Ворог двічі здійснив артилерійські обстріли, повідомляють у Дніпропетровській обласній раді. Унаслідок ударів виникла пожежа у приватному володінні. Пошкоджено 7 будинків, стільки ж господарських споруд. Лінії електропередач, газопроводи та сонячні електростанції. Окупанти мілітаризували острів Джарелгач і повідомляють у Генштабі Збройних сил. Розмістили там близько 300 своїх вояків та 15 човнів. Їх викрали у місцевого населення. Раніше повідомлялося, що росіяни засипали піском переправу між островом Джарелгач та материковою частиною Херсонської області. За добу росіяни завдали 48 авіаційних ударів та близько 10 ударів з реактивних систем залпового вогню. Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнські напрямки лишаються головними для ворога. Там він зосереджує усі свої сили. Водночас авіація Сил оборони за добу завдала 4 удари по ворогу, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили ще 5 ворожих цілей. Бійці Нацгвардії збили із ПЗРК 2 російських Су-25 на Запорізькому напрямку. Унаслідок влучання один Су-25 був повністю знищений. Його пілот катапультувався на тимчасово окупованою територією. Другий літак зазнав пошкоджень і здійснив аварійну посадку. Один із бортів збив нацгвардієць на псевдо-запорізький месник. У прес-службі Нацгвардії повідомили, що він загалом знищив уже 7 ворожих літаків. Українські війська готуються до глобального контрнаступу. Про це в етері 5-го каналу розповів капітан Збройних сил України, колишній генеральний прокурор Юрій Луценко. За його словами, армію умовно розділили на війська наступу і війська оборони. Задача останніх була не допустити окупантів далі, з чим вони, на думку Луценка, впорались. Уже навіть офіційні посадові особи вищого командування вживають таку категорію – війська оборони і війська наступу.
Так от підрозділи, які пройшли навчання за кордоном, отримали закордонну західну техніку, готові до глобального контрнаступу. А те, що відбувається в Бахмуті, називається спочатку, коли ми почали відбивати дороги, що вели до Бахмуту, це називалося деблокада міста. Після цього по цим деблокованим дорогам вийшли наші війська, зайняли відведені їм позиції, і війська оборони в Бахмуті, в Угледаї, в Мар'їнці, в Авдіївці, в Кремінні, в Лимані тримають лінію фронту, чекаючи, поки підрозділи наступу, за рішенням Верховного командування, будуть готові в певний спосіб звільняти територію. Вони – привиди Бахмута. Це снайпери, які змушують ворога озиратися і повзти по землі, аби залишитися непоміченими. На чому спеціалізується кожен із привидів, дивіться далі в матеріалі президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Самого першого дня нас скинули в саму гарячу точку. Ми заїжджали в Бахмут, і ми три місяці ми не виїжджали з нього. Ми 24 години ми жили і працювали там. Тобто інші снайпера так не робили. Ну не просто ж так нас називають привидами Бахмута. Тому що кожен місце, кожен підвал, кожну квартиру ми знаємо в цьому місці, з якою можна працювати. Якщо є люди, в яких є сталеві яйця, то це мої хлопці. Люди вибирались не по взаємним інтересам, як там в школі або в дитячому садику, а по вмінню друг друга доповнювати. Кузя – це у нас авторитет. Думаєте, що це так, ти винтовку взяв і ти в красавчик будеш там ходити, такий як перчик. Ні, так щоб перчиком стати, треба буде нормально. Не? Навіть я інколи з ним не сперечаюся, Васильич не дасть брехати. Якщо Кузя сказав, то говорю, ладно, Кузя, по-другому бути не буде. Він снайпер, він командир відділення, значить, він приймає автономне рішення повністю, планує свої операції, відповідає за кожного бійця своєї групи. Результати показує колосальні. Вагнерів ми гасили там просто. Вони ходили як себе вдома. Вони не розуміли, що случилося. А коли ми вже приїхали туди, їх недільку клепали там, то інтенсивність дуже. У мене в день по 150 патронів уходило. Ви не думайте, ну, як думають всі, що снайпер – це така професія, що десь здалекі, десь наблюдаєш і щось. Ні, ребята, зараз практика показує в обратну сторону. Зараз дуже сложно працювати снайпером. Тобто, що снайпер – це перва цель для них. Альфа у нас мисливець. Снайпер займає більш вигідну позицію. Всегда. Це людина, яка занадто увлічена перемогою. Я його навіть інколи спинити не можу. Якщо Альфа йде працювати, то це всім руснявим там піпіться. Як в бою показують, знімаються перші 2-3 найосновні цілі, народ починає розбігатися. В кожному підрозділі є ізюмінка, неординарність. Тобто в нашому підрозділі є на 100% певність, можна сказати, є француз. Ми не повинні боятися, тому що ми кошмар для них, а не вони для нас. Француз – це у нас специфічна людина. Це тонкий французької душі мужчина. Значить, фахівець, бездоганний снайпер. Дуже показательно, коли ми приходимо на позицію, як противник себе веде. Коли ми приходимо і видно, що тут ніхто особо до нас не працював по противнику, так ось серйозно, то вони ходять вальяжно, медленно, просто йдуть, прогулюючись. Когда мы по ним чуть поработаем, они уже хотя бы пригибаются. Когда мы подольше поработаем, они бегают. А когда совсем хорошо поработают, они ползают. Значит, води, вот вы с Кущом общались, Кущ вообще красавчик. Я люблю екстремально поїздити. А тут найкращий екстрім на найкращих автомобілях. Мені подобається. Найкраща робота в світі. Це людина, яка, по-перше, знає кожний закуток Бахмута. По-друге, я про нього, коли мене поранило осколками, мені 7 осколків по ногам прийшло, то він мене з Бахмута на Хаммері вивіз. Тому що на той час в Бахмуті жодної групи евакуації медичної не було.
стараємося зробити все, щоб було по красоті. Найчуйніша людина, в нього авторитет в підрозділі, як у батька. Він розсудливий, завжди за правду. Як кулеметник, він бездоганний. Ми допомагаємо снайперу як в облаштуванні, так і в прикритті. Тому що снайпер може, у нього свій сектор роботи. Він не може бачити ззаду, він не може бачити вход той самий. Кожний боєць, який знаходиться в Бахмуті, незалежно від найменування підрозділу, незалежно від кваліфікації своєї, так? Він знаходиться в Бахмуті і він дійсний патріот. Хлопці тримаються вже стільки місяців. Я вам скажу так. Друга армія світу не може взяти маленьке містечко. Ну це про щось каже. Через там 5-10 років я би в Бахмут повернувся і подивився на відроджене місто. І, я думаю, місто повне дітей, там посмішками і українців, які в ньому будуть щасливо жити.